Хмельницька міська аптека номер 1 першою в Україні отримала міжнародний сертифікат відповідності якості та стандарту. Процедура сертифікації тривала декілька днів. Аудитори перевіряли усю систему менеджменту та документацію від початку виробництва аж до кінцевого результату, коли продукція надходить до споживача. Перевіряється ця документація, перевіряються записи, перевіряються, як виконуються процеси, перевіряється, як система сама себе перевірює. Тобто внутрішні аудити є необхідним елементом системи менеджменту. Як вище керівництво оцінює систему менеджменту, які роблять висновки для того, щоб покращувати виробництво і систему менеджменту в цілому, для того, щоб відбувався постійний розвиток. У цій аптеці вперше ввели комп'ютеризацію мережі, відкрили заклад нового формування «Фармамаркет» та запровадили сучасні стандарти обслуговування. Ми залишились класичною аптекою, традиційною. Ми зберегли всі напрямки. Ми зберегли виробництво лікарських засобів, ми зберегли виробництво гомеопатичних лікарських засобів. До нас приїжджають і з навколишніх областей, не тільки з районів. Разом з тим, у нас є свій відділ запасів, який поставляє медикаменти. І щоб зв'язати оце все в ланцюжок, щоб воно працювало як годинниковий механізм, для цього потрібно прописати бізнес-процес. Сьогодні ця мережа налічує 8 аптек та 3 аптечних пункти. Заклад є одним з 4 в Україні, які мають гомеопатичний відділ. Також тут є власне виробництво. За день виготовляють близько 150 рецептів. Поєднуються разом і класична технологія, і комп'ютеризація загальна, що зараз відбувається. Рецепти, які отримують, відбувається контроль, проводиться додаткове дослідження, оформлення, і поступає вже готова лікарська форма з оформленою флакончиком і рецептом, перевіреним вже безпосередньо для клієнта. Після видачі сертифікату відповідні органи раз на рік здійснюють перевірку аптечного закладу, а за 3 роки відбувається видача оновленого сертифікату, так звана ресертифікація.